У минулих серіях ми були в Афінах, у гірському монастирі і приїхали на острів Левкас. У цьому випуску ми подивимось найкращі пляжі на острові Левкас, з'їздимо до водоспаду, в гори та потусимо на нашій віллі. Греція, частина 3. Першого дня зранку ми вирішили поїхати на найближчий до нашої вілли пляж під назвою Паралія Агіос Мікітас та прихований пляж Мілоса. По дорозі ми зупинились на оглядовому майданчику на пляж Певкулія. Якось не дуже нам захотілося спускатись вниз до пляжу, тому ми полюбувалися гарними краєвидами і поїхали далі. Біля пляжу Паралія Агіос Мікітас ми побачили гірочку зі спила старого оливкового дерева і з задоволенням трішки побавились. Далі ми пішли відразу на прихований пляж Мілоса. Дорога до нього була частково завалена нещодавнім обвалом після землетрусу. Ми піднялись на скелю, яка знаходиться між пляжами Паралія Агіос Мікітас і Мілос Хідден Біч. На вершині я вирішив запустити дрон і познімати ці чудові краєвиди зверху. Завдяки гальці море в цьому місці відрізняється прозорістю та надзвичайною красою. Та змінюється в залежності від часу доби. Відтінки лілового, що змінюють один одного блакитного, смарагдового та синього кольорів, цими видами можна насолоджуватись безкінечно. Хотіли дітлахів залишити до кінця поїздки на горі, але Славко всіх благополучно спустив і ми побігли купатися в море. Також на пляжі Паралія Агіос Мікітас часто можна побачити невеличкі Олімпійські ігри і навіть прийняти в них участь. Здалося череп. Вузькі дороги. Череп кози. Портокацики. До самої бухти можна зручно дістатися прорубаними у великій скелі сходами. Вже під час спуску сходами перед вами відкриється просто приголомшливий панорамний вид. Сама назва пляжу з грецькою перекладається досить оригінально – «Порт Козликів». І отримало воно свою назву невспроста, адже до того, як прорубали сходи, сюди добиралися лише гірські цапи.
Пляж Портокацики – справжня гордість Лефкади. Один із найкращих та й найдоглянутіших пляжів не лише в Греції, а й у всій Європі. Щорічно це дивовижної краси місце фігурує у різноманітних рейтингах. І з завидною постійністю отримує нагороди як найкращий європейський, так і грецький пляж. Бухта з пляжем затишно розташувалася неподалік невеликого села Афані, що на західному узбережжі острова Лефкада. Найкрасивіші стрімкі білі скелі з соснами, що розкинулися на них, а внизу кришталево чисте смарагдово-лілове море, переливається під жарким грецьким сонцем усіма кольорами веселки. Видовище неймовірне. Що стосується звичних для пляжу Греції чисельних таверн та барів, то на пляжі Портокацики ви їх не знайдете. Але це не біда, по дорозі на пляж вам зустрінеться безліч різноманітних магазинчиків, так що по дорозі обов'язково запасіться продуктами та водою. Так як ми були не в сезон у листопаді, протягом всієї дороги нам не зустрівся ні один працюючий магазин. А ми його шукали, так як у нас у запасі на 8 чоловік із самого ранку була всього одна півлітрова пляшка води, не враховуючи ящики пива. Державний прапор Греції має вигляд 9 біло-блакитних смуг із хрестом, що відповідають 9 складам у національному гаслі. Хрест символізує домінуючу у державі греків православну християнську релігію. Увечері у нас було найсмачніше барбекю бургер-паті. Зранку у нас була туса біля басейну на віллі – пул-паті. Там купа яблок.
Кафізма. Пляж Кафізма – один з найкрасивіших пляжів Левкада, який ідеально поєднує мальовничі пейзажі з дуже розвиненою інфраструктурою. За рахунок чого користується славою найбільш відвідуваного на острові. Розташовується він приблизно за 15 кілометрів на південний схід від столиці, поблизу села Агіос-Нікітас, всього за 3,5 кілометри від неї. Відпочиваючі можуть знайти тут максимум комфорту. Це один з найдовших пляжів з білим піском на Левкаді. Тут завжди чимало відпочиваючих, а саме узбережжя Кафізму вважається справжнім раєм для пляжного відпочинку молоді. Серед характерних рис Кафізму можна виділити такі нюанси, які варто враховувати при відпочинку тут. Узбережжя вкрите світлим піском з дрібною і середньогабаритною галькою. Мілководдя майже немає, вже за 2-3 метри від берега починається значна глибина. Іноді утворюються досить високі та потужні хвилі, небезпечні навіть для дорослих. Тому при відпочинку з маленькими дітьми варто виявляти підвищену пильність. Вздовж усього узбережжя розташовуються туалети, душові, роздягальні. Є майданчики для пляжного волейболу та тенісні корти. Доступна оренда парасолів та шезлонгів. Є прокат спорядження для водного дозвілля. Є безкоштовне паркування для авто, але влітку важко знайти вільні місця і можна скористатися послугами платної стоянки. Північна та південна околиця узбережжя підходять для занять снорклінгом. Кафізму славиться найкращою пляжною інфраструктурою на всьому західному узбережжі острова, з єдиним мінусом – відсутністю рятувальників. Узбережжя буквально усіяне барами, тавернами, ресторанами та клубами, через що пляж Кафізму і набув слави місця тусовки молоді. Тут є пляжні бари з басейнами та нерідко проводяться вечірки. Мигдаль. Це оливки знову. Фіники. Можна,
Проїжджаючи через гори до водоспаду, ми помітили військову базу, радіолокаційну станцію Левкади. Колодязі. Таким чином ми їдемо майже всю дорогу. Майже влазимо. Ось ми і приїхали до автопарковки, з якого починається шлях до водоспаду Нідрі по ущелині Дімосарі Waterfall. Перший водоспад, який ми зустрічаємо, найменший, він називається Рунічний і утворює красиву синьо-зелену водойму. Невеликі, але красиві та іноді дуже галасливі води беруть свій початок із високих гір Левкади. Наступний водоспад немов захований серед величезних скель, до якого треба пройти через природну арку, вирізану в скелі, яка добре охороняє приховане чарівне місце. Наступний водоспад висотою близько 12 метрів завершує унікальну і вражаючу подорож. В ущелині Дімосарі розташовані водоспади, які потім перетинають рівнину Нідрі і закінчуються біля моря. Відвідування водоспадів може бути цікавою подією, навіть коли води дуже мало.
51 літр. Увечері у нас була чудова романтична вечеря при свічках біля басейну. Дякую за перегляд. У наступній серії у нас буде поїздка в гори та в монастирі Метеора.